Тепер на повістці дня питання, як грати проти Зерносвіту. Як ви думаєте, команда явно демонструє змістовний футбол? Так, я згоден з вами. Зерносвіт дуже збалансована, хороша команда. Вони вміють добре оборонятися, так і вміють добре атакувати. В чемпіонаті ми з ними показали хорошу гру. Ми йшли цілий матч, ми йшли з ними м'яч у м'яч. Думаю, півфінальне протистояння буде дуже цікаве. Для самих гравців, так і для глядачів. Дякую.